Велика швидкість призвела до великих проблем. Вдень на столичному бульварі Лисі Українки водій представницького легковика Chrysler не впорався з кермуванням та розбив одразу дві машини – мікроавтобус Volkswagen та ще один легковик BMW. Понівечені автівки перегородили мало не усю проїжджу частину. Утворився чималий затор. Бусик Volkswagen завмер у крайній лівій смузі руху, розвернутий у зворотньому напрямку. Chrysler посеред дороги, а BMW був праворуч біля бордюру. Одразу зрозуміти, що тут сталося, доволі складно. Перебіг карколомних подій трохи прояснив пасажир Volkswagen'а. Він сказав, що їхня машина нікуди не їхала. Мовляв, бусик запаркувався згідно з правилами біля тротуару. З нього вийшли усі пасажири, а за кілька хвилин пролунав удар. Ну, музиканти пішли, стояли там, його сюди розвернули. Це взагалі. Так вона була спрепаркована? Ні, стояла з сторони. Отже, бульвар Лесі Українки. Біля бордюру стояв Volkswagen. Попереду легковик BMW. Аж раптом з'явився Chrysler. Він летів на шаленій швидкості. Ймовірно, його водій хотів об'їхати попутну машину і різко взяв праворуч. А там стояв Volkswagen. Від удару бусик зачепив BMW, а потім відлетів на протилежний бік вулиці. Лише дивом, у цій аварії ніхто з людей суттєво не постраждав. Пасажири Volkswagen кажуть, що їх уберіг Бог. Мовляв, навіть уявити страшно, що б сталося, якби вони сиділи в машині. Слава Богу, що живий, могли бути ні, ви що? Слава тобі, Господи! Водія та пасажира Chrysler врятували подушки безпеки. Машина з німецькими номерами розбита вщент, а люди не ушкоджені. Наш репортер Сергій Курочкін спробував поговорити з водієм представницької номерки, однак спроба виявилася марною. Іноземці відверто не захотіли пояснювати, чому сталася аварія. Мужчини, скажіть, як аварія случилась? Аварія случилась, я не знаю по-русски язык, пожалуйста. Пока не надо, прошу вас. А по-англійськи скажете? Не знам русский, по-англійськи теж простите. Ладно, сейчас не интересно. Свідки аварії не здивовані тим, що водій Крайслера відмовився розмовляти з журналістами. Адже кермувальник елітної іномарки суттєво перевищив швидкість. Наразі усі подробиці ДТП вивчають інспектори ДАІ. Ретельний відеозвіт про цю аварію ви завжди можете переглянути на офіційному каналі Magnolia TV в Ютубі.